Знаєш, комороди нема переводу. Слухай, на пильот я прикрою. Ну і виходили з оточення з комбатом. По горло у воді. Під снігом, під морозом. Ну вийшли, живі. Вивели солдат. Ми їх провели, вивели. Воюють. Живі, здорові, все добре. Підтягуються, бачите. Зараз більше нас. Життя. Гроші до грошей. Козаки до козаків. Так. У козаків як? До 7 років біля мами, а після 7 з дідом. Це територія вільних козаків січових. Там було раніше таке поле. У нас багато родових козаків. Ми всі тут. Хто де, хто в якому батальйоні, ми козаки всі воюють. Оріхів обороняють, Гуляйполе обороняють. Захист держави, захист своєї землі, святе. Тим більше ми живемо за цим девізом. Воля або смерть. Ми звідси нікуди не підемо. У мене два сини і четверо внуків. Хлопці одні. Ну, у нас у сім'ї ніколи руку на дитину ніхто не піднімав. Зараз старшому синові 40 років. Жінка моя, якщо щось він не так зробив, вона йому говорить, він стоїть, червоніє, його підтече. Бо це мама йому каже. Це розуміння того, що потрібно слухати батькам, любити. Що таке держава? Це ми, правильно? От дітей на змалку привчати. На оце будинок. Яка бібліотека? І зараз вона стоїть. Розбить. Ну хай люди, да, можуть гріх робити. А що може зробити книжка? Кроме добра, як навчити дітей, людей. Ми пожаліли не до нічого. Дивись, книжки стояли. От вон зверху, подивись. Фашисти палили книжки і ці палять. Потрібно боротися. Боротись потрібно буде і після перемоги. Все відбудувати, зробити, щоб все було красивіше. За дітей, за рідну землю. Це моя батьківщина, це та дідівщина, тут мої предки. Я воюю за волю. Краще вмерти, стоячи, чи жити на колінах. Діду вперед. Деха, вперед. Yeah.